Операция «Садик». В Киеве детям катастрофически не хватает мест. Вот, например, на сентябрь в электронной очереди стояло 12 тысяч малышей. Ну, так, друзья, можно и до пенсии прождать. Дійсно, дійсно. Де в Україні реально влаштувати дитину в садочок за тиждень лише? А де треба записуватись ще до пологів? Як професія двірника чи слюсаря допоможе вам прослизнути без черги? І скільки коштують приватні садочки та all-inclusive у звичайній квартирі? Дивимося. 600-500 чоловік в очереді. Згода до двох. Що мені робити? Що, мені когось виїхати Київського, а ви приїхали в Київ, дати вам місце? Я приїхав з Черкас до Києва та навіть уявити не міг, що матиму стільки проблем з влаштуванням дворічної доньки в садочок. Пішли? Да. Пішли. У Черкасах Улянка ходить у державний садочок. Влаштували її туди без особливих проблем. Как только родилась Ульяна, мы получили свидетельство и встали на электронную очередь. Вот. Но так как сейчас в городе очень много переселенцев, в принципе, как и везде, также льготников, то очереди мы свои ждали долго. Но к двум с копеечками годам мы удачно и успешно пошли в садик. Ты любишь садочек ходить? Да. А друзей в тебе тут есть? Да. Багато? А чи знайдеш ти друзів в Києві, тато перевірить. І таткові треба впоратись за тиждень. Будете 400. У мене, наприклад, якщо у мене 300, біля 400 черга. Я з'ясую, скільки часу та грошей це мені коштуватиме насправді. 4800 ежемісячно, плюс 5000 ежегодний взнос. Цікаво, чи по всій Україні з садочками так напряжно. На експеримент я підбив і колег з регіонів. Завдання – влаштувати дитину в державний садочок за тиждень будь-якою ціною. Я живу в найбільшому районі Києва, на Харківському масиві. Тут багато новобудов, дітей багато, а от садочків нових не будують. Тож йду глибше у спальний район, де на кожному кроці садочок. Я думала, мені щось ні для якого, все переповнено. Одна ясільна група, 600-500 чоловік в очереді, згода до двох. Тільки через електронну чергу, а то зараз закон. У трьох садочках мене навіть слухати не захотіли. Заліз в інтернет. Може, якусь підказку знайду. І на тобі. С этой новой регистрацией творится дурдом. Я зарегистрировалась в двух садиках. Ждать свою очередь с момента регистрации года полтора. Живем в соседнем доме с садиком. Как и полагается, сказали, мест нет. В очередь записала ребенка в 3 месяца. Как считаете, 10 тысяч гривен, чтобы попасть в данный садик, нормальная сумма? Такая такса в 2015 году. Мы уже стоим в онлайн-очереди, но сегодня перед нами добавился один ребенок. И мы отодвинулись на пункт ниже. Как такое возможно? Місія мені здається нездійсненою, але моя Уляна дуже хоче в садочок, тож я зроблю усе можливе, аби знайти її місце. І вже в наступному садочку в мене з'являється невеличка зачіпка. Ви розумієте, що у нас в Києві дуже, дуже серйозна річ – електронна черга. Вона відслежується і батьками, і правоохоронними органами. Чужинка прийде працювати до мене. Він є, якщо мовлю свою дружину, так? Так, якщо мама дійсно там прийде працювати, чи щось, то тоді щось я можу придумати. 8 ранку до 5 вечора і зарплата 1400. Бінго! Завідувачка навіть дала мені свій особистий номер. Залишилось тільки дружину вмовити. Пошукаю ще. Вальдорфський дитсадок. Цікаво, чи є тут місця? Вичитав, що вальдорфська педагогіка орієнтована на дитину та сприяє розвитку. Те, що треба. Та й садочок приємно вражає. Кам'яні споруди, багато натуральної деревини, а всередині все різнокольорове. Уляні точно сподобається. А для цього садочок не зайнятий, а беруть вихователя. Я вам нічого не казала. Діти ходять по 12-му, тут буде 6 вихователів, а діти прийдуть у школу. Ви можете ще й в рік потрапити. Приходьте в февралі. В цей садочок приймають лише з 3, але добра жіночка підказала, як можна обійти чергу. Ходіть до вихователів туди, на вулиці, по 12-му, якщо ще буде. Ось такий, виходжу я з дитинкою з садочку, кажу, подивись, дитино, на світ прекрасний. І бачить вона ось цю гарну компанію.
Пошукаю ще. На черзі садок з програмою Монтесорі. Його адресу знайшов в мережі. Батьки дуже хвалять. Садочок настільки незвичний. Тут навіть у діток є свої ключі від входу. А нам місце буде? Черга, от, наприклад, від 2 до 3,74. Від 3 до 4 років десь за 140. Ну, це вже краще, бо в інших садочках там по 300, по 400. Але ж мені потрібно терміново. Хіба що, знаєте, якщо батьки йдуть на роботу до нас, і вже як співробітники ми беремо дитину поза чергою, і тоді ми звітуємо перед адміністратором повної черги, на підставі чого ми взяли дитину. Ну, у нас є тільки технічні посади, це помічник вихователя і людина, яка обслуговує будівлю. Двірник або людина, яка столяр, плотник, слюсар. В цьому садочку є хоч якась надія. По-перше, я можу влаштувати сюди свою дружину за 2000 гривень працювати, тоді візьмуть точно мою дитину. Або чекати наступного року, бо черга тут набагато менша, ніж усюди. Всі садочки, які я обійшов, державні. І платити за влаштування дитини мене ніхто не просив. Щось я розгубився. Домовився про зустріч з однією київською матусею. А поки, як там з садочками в регіонах? Ну что, это Днепропетровск. По легенде, у нас форс-мажорные обстоятельства. За одну неделю мы должны попробовать устроить ребенка в любой детский садик этого спального района. Идемте попробуем. Для правдоподобности в подмогу себе беру девушку. Мы якобы молодая пара, переехавшая жить в Днепропетровск. Ребенку 3 года, и чтобы не потерять работу, мы вынуждены как можно быстрее определить его в детсад. Согласитесь, ситуация вполне реальная. Но родители, которых мы встречаем у входа в садики, нам только сочувствуют. Если такого возраста, да. Месячного надо записывать. Деньги берут. За устройство, да? Ну, конечно. 2-3 тысячи ходов. Это чтобы вне очереди, да? Да. 2-3 тысячи? Я сама к депутату обращалась, честно. К депутату обращались, да? Да. Чтобы устроили? Да. А быстро помогли? Или... Ну, на следующий день меня уже заведующая в кабинете ждала. Угу. В первом же садике нас ждет неудача. Меня отсылают в электронную очередь, а любые разговоры о деньгах пресекают. Да, существует электронная очередь, все группы сильно переполнены. Вот, если даже освобождается какое-то место, то это место берется на сегодня по регистрации электронной. У нас очень большие очереди. Еще и район, видимо, я понял, что район такой детский. Вы знаете, я не могу сказать, что в других районах ситуация проще, не проще. Ну, как-то решить вопрос этот нельзя. Нет, только в порядке, если это место будет. Во втором садике та же история. Оказывается, мы уже не первые за день с подобной просьбой. Знаете, вы сегодня третий пришли, кто переехал из другого города и 3 года ребенку. Вот сегодня только, я уже не говорю о других днях. У нас по 35 детей, 2 группы. Я вам говорю, что 5 лет я возьму, 4, скрипя сердце, еще куда-то мы там сунем, еще где-то как-то там подставили какой-то этот. Ну, 3 года, это и 2 года, это просто, это катастрофа. Закрывали детские сады здесь, позакрывали, здесь же через один закрыли. И только в третьем садике удача нам слегка улыбнулась. Заведующая пообещала перезвонить. И то, правда, после намека о благодарности. Я узнаю, посмотрю, если там кто-то что-то ждет или что-то у кого-то, то тогда в одну из рук можно взять. Ну что ж, мое искреннее сочувствие всем тем, кто столкнулся с этой проблемой в Днепропетровске. Я убедился, что быстро устроить ребенка в приличное дошкольное заведение практически нереально. За однією страшною легендою Львова, деякі діти чекали свою чергу у садок аж до пенсії. Дитсадків насправді катастрофічно мало. Цьогоріч не знайшлося місця для 5 тисяч малюків. Малих в садочок записують відразу після хрестин. І я не перебільшую. Ти записувалась, коли ми було 2 місяці? 2 місяці. А чому так швидко? Вам хтось підказав, що треба? Мені підказали. Хто сказав? Сестри. Мені підказала подружка, що треба чим поскоріше записати, бо там дуже багато дітей на одне місце. Але віднедавна реєструвати дітей у електронну чергу дозволили лише після 1 року. Сашкові вже 1.5, але його мама досі не розуміє, записала малого у чергу чи ні. Пробували
реєструватися, там в електронну чергу ставати, але нам не прийшло підтвердження. Жінка не уявляє, куди подіне синочка, якщо садочка не буде. Сидіти з ним вдома немає кому. Думаєте, буде ще місце? Сумніваюся. Оля пробуватиме зареєструватись повторно. А мені самі стало цікаво. Невже це така вже проблема? Перевірю. За легендою, оператор – мій чоловік. Ось, і ми йдемо влаштовувати нашого уявного синочка у дитсадок. До речі, як назвемо? Петрик. Добре, і нашому Петрику буде два рочки. Заходимо у перший ліпший садок. Може, пощастить? Місимо. Жодних шансів. У найкращому варіанті наш Петрик попаде в цей дитсадок, коли йому стукне 4 роки. Але ж там вже й школа не за горами. Ніяк не можна прохатися повз чергу. Ви кажете, що зошит може завідувачі записати, що ми окремо чергу. Ні, зошит, ні, такого нема у нас. Спробуємо ще в один садочок. Домовитися не можна якось швидше? Ні, однозначно. Ну де-де, а у приватному дитсадку точно знайдеться місце для нашого Петрика. Реєстрації не потрібно, у нас потрібна звичайна черга. Ого, і тут черга. 2700 гривень в місяць і ніяких гарантій, що наш синулька попаде туди в наступному році. Можна якось посунути їх? Ні, я з такого не маю домовитись. Розумієте, є таке, що діти чекають рік в черзі. Тобто хочеш, не хочеш, а для підстраховки треба шукати няню. А якщо вона не по кишені, то відправляти на пенсію бабусю. Устраивать маленького харьковчанина в садик лучше начинать еще во время беременности. В очередь мы остановились где-то в полгода. На данный момент мы 12-й в очереди, поэтому я так понимаю, что мы попадаем. Люди приехали, ну скажем так, с Одесской области сюда. И они стали на очередь вот буквально, ну может, месяц-полтора назад. Они уже были 65-й. И попадут ли они, неизвестно. Ну, у нас с этим, конечно, как вы понимаете, все очень сложно. Хотя, по словам молодых мамочек, варианты все же есть и без сложностей. Хотя и садики, которые принимают независимо электронной очереди от малого количества детей. Такой беспроблемный садик будет с ремонтом похуже или без благоустроенной детской площадки. Сейчас я все проверю сама. Иду в самый крутецкий государственный сад в районе. Якобы хочу пристроить своего 2-летнего сына. Нет, ясельки у нас все переполнены. Насколько можно в спальню поставить кроватей? Столько поставили, 24 кровати. Благотворительный взнос, что такое? Нельзя сделать, чтобы все-таки вот попасть? Без электронной очереди никак. Поверьте, что это уже буду нести я уголовную ответственность. А в очереди на минуточку больше 70 малышей. Мне тут же предлагают выход. На нашем микрорайоне 97-й сад, там есть места. В 367-м, вот на последнем совещании, нам сказали, там, по-моему, 7 человек им нужно добрать. Все так и есть. В двух садах по соседству нас готовы взять хоть завтра. Комитет. Есть что-то там, взнос какой-то при поступлении, потому что я там читала на форумах. Взноса, в принципе, такого нет, но родители ему помогают. Никаких явных коррупционных схем мне не предлагают. История повторяется еще в двух садах. В одном нет мест и без вариантов. Там никак нельзя продвинуться в этой очереди. Я не вижу там доступа. В другом снова готовы взять. Так что попасть в детский сад в Харькове вполне реально в любой момент, хотя и не в самый престижный. Що ж, я зрозумів, якщо десь і можна влаштувати Уляну в садочок за тиждень, то це в Харкові. Столична матуся, до якої я звернуся за порадою, мені просто очі відкрила. Я стала в чергу, коли дитині було 2 тижні. Олена зробила все, щоб її дитина потрапила в гарний садочок через електронну чергу. Мені це вже не допоможе, але якщо у вас щойно народилася дитинка, запам'ятовуйте. Це багато часу не займає. Це займає буквально хвилин 15. Угу. Це вже коли є свідоцтво про народження і все. Ти стаєш в чергу в 5 садочків. Чим раніше, тим краще. Отже, ви зрозуміли, зареєструвати дитину якомога раніше – перше, що треба зробити.
Вперше я прийшла з дитиною, обійшла садочки, хоч подивитись по району, де вони знаходяться, бо я з півроку нам було. А потім дуже важливо контролювати своє місце у черзі. Якщо сайт зависає, не полінуйтеся і обійдіть садочки самі. Після року, влітку, коли нам було, я знаю, що на осінь вже якби група набирається. Я ще раз пройшла з ним ці всі 5 садочків. Я стукала, я постійно стукала. Ми з дитиною були, простояли восени, щоб дізнатися, що ми вже наша черга. Вона сказала, проходьте ми догляд. 20 хвилин. А от якщо ви перебуваєте на 300-му місці і ваша дитина потрапить у садочок в найкращому випадку в 6 років, то альтернатива – це приватні садочки або садочки домашнього типу. Схоже, це альтернатива і для мене. В моєму районі дуже багато приватних садочків. Може пощастить? Хотів спитати стосовно влаштування дитини. Ми можемо записати нашу очередь, якщо вдруг хто буде відказуватися. І в приватний садочок черга. І це за такі гроші? 4800 ежемесячно плюс 5000 ежемесячно. Причому це ще дешево. Я з'ясував, у більшості приватних садочків Києва ціни від 8000 гривень. 10900 в місяць і 17 річний. За такі шалені кошти ваша дитина буде у групі до 15 чоловік. Займатиметься танцями та вивчатиме кілька мов. А ще тут є камери спостереження, через які ви можете спостерігати, як справи у вашого малючка. Особисто мені такий садочок не по кишені, але я знайшов ще один варіант – садочок на дому. В інтернеті та по місту дуже багато оголошень про такі квартирні садочки. Я вибрав найближчий. Чесно, навіть не уявляю, як таке можна організувати. Ми територію дитячого саду, все, що підгідно для дітей. Тобто тут граємо, тут займаємося. Там наша кухня. Готуємо здесь. От, з учетом всіх как бы, пожеланий дітей. Садочок у звичайній трикімнатній квартирі спального району. Договор, я можу вам дати його почитати. То есть там є паспортні дані, как бы, я організатор всього цього, на фізичне лицо. То есть там прописані всі права, всі обов'язки, как бы, мої, ваші. Як запевняє мене власниця, все офіційно оформлено. У персоналу є медкнижки, а ціна питання? В зависимості від графіка, кожен по 9 часу вечора, цілий день. Це стоїть для цього дитина 3,5 тисячі гривень. То есть сюди входить ну, как бы, все, в чому дитина нуждається. Я прозвонив 5 садочків такого типу. У Києві їх зо 2 десятки. Виявилось, ціни варіюються від 2 до 5 тисяч. Це вам не 10. І діти тут мають щасливий вигляд. Здавалось би, єдиний вихід – або дешевший садок на дому, або самому йти працювати у садочок. Але я не здався, далі буде. Поки мама з тобою посидить, добре?